Вітаю до вашої уваги новини. В студії працює Станіслав Шемет. Сьогодні черкаські школярі повернулися до навчання після карантину. Учні не відвідували заклади освіти з 29 січня. Зі слів керівника департаменту освіти міськради Сергія Воронова, рівень захворюваності серед дітей знизився, тому можна продовжувати навчальний процес. Аби вивчити більше, навчальну програму ущільнять, говорить вчителька міської гімназії номер 9 Ірина Завіновська. Це означає, що ми за один урок будемо намагатися дати дві теми, вибрати найголовніше, щоб вони мали загальну картинку, а далі вже рухатися по програмі, коли ми наздоженемо її. Зараз діти можуть відчувати стрес від того, що у них більше навантаження буде, і батьки повинні підтримати дітей в цьому, зрозуміти, можливо, декому знадобиться допомога, то батьки повинні допомогти, пояснити спокійно, розказати дітям. Також після карантину може статися така ситуація, що дитина отримає не такі оцінки, як бажають батьки. Тому дитину за погані оцінки в цей період не варто сварити, а варто підтримати дитину, зрозуміти. Сергій Воронов каже, сьогодні по всіх школах міста відсутні 4% учнів. Загалом у Черкасах 27 тисяч школярів. В середньому навіть весною і осінню 70%, а сьогодні 4%. Це говорить про те, що заходи карантинного характеру відіграли позитивну роль. Діти перехворіли і вже, я сподіваюся, будуть здорові до кінця навчального року. Вакансії є, а охочих працювати немає. Нині на станціях швидкої медичної допомоги Черкащини дефіцит кадрів. Бракує понад 300 фельдшерів та по півсотні лікарів і водіїв. Про це розповів керівник обласного центру екстреної допомоги Ігор Фесун. Чому склалася така ситуація, Ольга Котляр розкаже. Ірина Марюхєня на швидкій 10 років. 8 з них працювала фельдшером, потім стала диспетчером. Зараз, каже, доводиться поєднувати обидві посади. Навантаження велике, люди беззаїздно працюють, з виклика на виклик. У мене дитинка вдома, три ручки. Бачимося, але рідко, звичайно, тому що не вистачає часу. Працівників бракує, кількість викликів збільшується, говорить диспетчер Валентина Тищенко. У нас за добу 180 викликів. В середньому десь так виходить. Коли епідемія, наприклад, грип, ГРВІ, тоді, звичайно, більше. Приходиться працювати за трьох. Якщо раніше одна бригада обслуговувала за 12 годин приблизно 8 викликів фельдшерська, то зараз за 12 годин вони встигають зробити 12 викликів. Тобто на кожного пацієнта близько години, це з врахуванням доїзду і госпіталізації. Фельдшер Олена Гладка розповідає, останні два роки на швидкий відтік кадрів. Не кожен може витримати таке фізичне і психологічне навантаження. Важкі умови праці – це холод, це дощ, це неадекватна агресивна поведінка з боку пацієнтів і оточуючих. Тому що за кожними дверима, куди ти заходиш на виклик, ти не знаєш, що тебе чекає. Емоційне вигорання. Вони дійсно втрачають ентузіазм, вони втрачають і якусь увагу до пацієнта, тому що вони працюють нон-стоп. Директор обласного центру екстреної допомоги Ігор Фесун пояснює, на швидкій не хочуть працювати і через низьку зарплату. Рівень заробітної плати, на жаль, встановлений доволі таки низький, якщо порівнювати з іншими сферами. Зараз на швидкій залишились тільки фактично фанати і ті, хто вже не може уявити своє життя без швидкої. В центрі не вистачає більше 300 тільки фельдшерів. Нехватка лікарів – близько 50. Водіїв також порядка 40-50 чоловік, яких не вистачає. Ігор Фесун додає, нові фахівці прийдуть, коли суспільство почне з повагою ставитися до працівників швидкої, а держава буде фінансово підтримувати і мотивувати медиків. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Знищенням могильника черняхівської культури у Черкасах стурбовані науковці, розповів Суспільному старший науковий співробітник Інституту археології Дмитро Куштан. Минулого тижня він дізнався, що на місці захоронень почали прибирати територію. Каже, боїться, що тут розпочнуть будівництво. Більше розкаже Тетяна Рева. У чоловічих похованнях нерідко знаходили бронзові пряжечки, у жіночих похованнях
іноді траплялися намисто. Ці знахідки були виявлені у 2000 році в місті дослідження могильника черняхівської культури, розповідає старший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України Дмитро Куштан. Тоді археологічні роботи проводилися поблизу перехрестя вулиць Хрещатик та Остафія Дашкевича у Черкасах. Тоді виявили близько 30 поховань. Взагалі на могильнику виявлено більше 70 поховань. Поховання за обрядом трупокладення і трупоспалення, кремації. Практично кожне поховання супроводжувалось керамічним посудом, бронзовими прикрасами, намистом. Зараз більшість зі знайдених артефактів зберігається у Черкаському краєзнавчому музеї, говорить Дмитро Куштан. Нині на місці проведення археологічних робіт знаходиться торгівельно-розважальний центр. Поруч із ним територія, огороджена парканом. Науковець каже, це місце теж є частиною черняхівського могильника. Приблизно тут, на роздоріжжі, знаходився умовний центр цього могильника. Його площа десь приблизно 1,5 гектара. Дмитро Куштан розповів, минулого тижня жителі цього району помітили, що за парканом почали прибирати територію. Нам повідомили небайдужі городяни про те, що на території пам'ятки археології могильник черняхівської культури дві ділянки земляні, обнесені парканом, на них вирубані дерева, тобто видно, що ділянки готуються під будівництво. Будь-які будівельні роботи на цій території можливі лише після археологічних досліджень. Так вимагає пам'яткоохоронне законодавство. Ми запитали містян, як вони ставляться до такого будівництва. Звісно, я прихильниця скверів та зелених зон. Звичайно, мені забудова в центрі не подобається. Якщо тут є якісь пам'ятки історії, то, звісно, потрібно проводити розкопки. Начальник управління планування та архітектури міста Віталій Чернуха говорить, доки археологічні дослідження не проведуть, будівельні роботи тут проводити не можуть. У нас є історико-опорний архітектурний план, в якому чітко обозначено, що на цьому місці знаходиться 6 різних охоронних зон. Не тільки черняхівська культура, там і середньовічні Черкаси, там і берегові схили, там багато чого. В містобудівних буде прописано, що це зона така, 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 необхідно провести дослідження, якісь шурфи. Все це буде прописано. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини на Суспільному, Черкаси. Черкащанка Яна Сокол випікає торти в обмін на фінансову допомогу собакам із домашнього притулку. За професією жінка – бухгалтер. Кондитерську справу називає хобі. Підтримала Янин почин волонтерка Олена Литвинова. За виручені від продажу тортів гроші вона закуповує для тварин корм та вакцини. Обидві черкащанки допомагають пенсіонерці, яка вдома тримає 16 собак. Які види тортиків найбільше смакують замовникам та які ще потреби існують у домашнього притулку, розкаже Ірина Філенко. Черкащанка Яна Сокол прикрашає замовлений торт «Три шоколади». Так, це не тобі. Каже, що із підготовкою виробу допомагає її 13-річний кіт Швепс та донька. Хай люди їдять, хай їм буде смачно, а тваринкам все-таки буде допомога. Яна розповідає, що це третій торт, який їй замовили в обмін на підтримку собак із притулку. Каже, у фаворитах шоколадні. Я написала пост на Фейсбуці, приклала декілька фотографій. Ось, і за рахунок того, що і у мене є підписники, і у Ульяни, звичайно, у неї набагато більше. Вона зробила перепост, то люди звертаються. Замовлення у Яни Сокол зробив черкасець Сергій Різніченко. Говорить, що її торти смакують йому та колегам. І у такому форматі зручно здійснювати благодійність. У нас колектив є люди, які там мають своїх домашніх тварин, то для них це знайоме і вони це підтримують. А я люблю солодке. Це можливість зробити щось добре за допомогою Яни. Я вважаю, що вона робить основну роботу, а нам дає можливість робити добро легко зовсім. Цього песика звати Малиш. Це зоозахисниця Олена Литвинова з одним із 16 собак, якими зараз опікується. Розповідає, цей пес жив на вулиці і травмувався. На жаль, в нього така історія, як у майже у кожного мешканця цього притулку, така дуже невесела, скажімо так. Він залишився один і на вулиці він справді потерпав, незважаючи на свій розмір, він почав заважати.
Притулку в одному із домоволодінь у Черкасах Олена Литвинова допомагає 13 років. Його власниця – 81-річна пенсіонерка Елеонора Деркач. Каже, аби не волонтери, не змогла б самостійно прогодувати собак. Ну, я не дуже можу десь кудись ходити, десь купляти. Мені привозять. Я гроші мені не нужен. Мені тільки оце корм привозять, і ми цим живемо. Яка собачка приболіє, то теж Лена. Зразу починає дзвонок до неї. І вона завжди відкликається. У мене всі собаки стерилізовані, я їх не розвожу. Волонтерка Олена Литвинова каже, що її знайомі та друзі пропонують послуги взамін на кошти, які витрачають на купівлю сухого корму для собак. Це вже не вперше. В нас були вже акції, коли люди надавали якісь свої інші послуги взамін на допомогу для притулку. А Яна – це просто перша акція, така саме солодка, смачна. Я дуже-дуже їй вдячна. Вона виготовляє просто в себе тортики і кошти за ці… Чуєш? І кошти, виручені кошти за ці тортики, вони просто йдуть в касу для покупки корму. Олена додає, що 25 кілограмів корму вистачає на 3 місяці. І розповідає, чим охоче можуть ще допомогти притулку. Є тварини, які просто потребують домівки, потребують добрих рук. І це була б найкраща допомога кожному притулку. Ірина Філенко, Олег Кураш і Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. І поки що це вся інформація. Наступний випуск о 17:00. Побачимось.